стільки людей сьогодні прийшло. Ми насправді, коли починали цей проект, багато хто, і так само, як от зараз ми на Фейсбуці, коли кинули рекламу, що у нас відкривається цей магазин, багато хто написав, ну Боже, хто сюди приїде. А все-таки люди їдуть і їдуть, і це дуже є приємно. Хочу коротко сказати, це є перший такий серйозний крок, який підкреслює наші наміри продовжувати виготовляти справжню продукцію, натуральну. Це для нас є більш затратно порівняно з конкурентами, але ви це оцінюєте, ви насолоджуєтесь нашою продукцією, і ми вас дуже любимо і цінуємо. Ця стіна, Ігор Ярославович, який став нашим героєм, тому що це лице, він став лицем брендом в плані телевізійної реклами і в плані нашого просування бренду «Опілля» на цілу Україну. Тому йому безпосередньо великі оплески за його працю, за те, наскільки оця людина є хороша, і вона відображає всі цінності нашого бренду, само собою, натурально, так як вони є. Щиро вдячні, що ви прийшли. Надіємось, що будете до нас заходити часто. Ми вам готуємо вже так спойлерну трошки наперед. У нас нарешті буде система лояльності для наших клієнтів. Ви її просили, вона у нас появиться на протязі місяця часу. У нас до кінця року буде оновлення магазину біля прохідної на Білецькій 33, біля озера. Тому також вас туди запрошуємо, і ми на цьому тільки починаємо. Ми вас